Всім привіт! Презентую подушки і ковдри, які є на нашому складі. Перше, це у нас подушка така для релаксу 40 на 145. Всередині наповнювач Синтепон. Ось так вона виглядає. Її ціна 427 гривень. В лоті 4 штуки. Також є у нас ще ось такі подушки 80 на 80. Наповнювач Синтепон. Вона йде як двохкамерна. Тут посередньо шито ось такою дихаючою полосочкою. Знімається, чехол можна прати. Ціна 460 гривень за штуку, розмір 80 на 80. До цієї серії подушок є ось такі ковдри. 135 на 2. Вона м'яка, вона так само складається, тут ближче видно, з двох шарів, які зшиті між собою, тому вона є тепліша, ніж звичайна ковдра. Її ціна 673 гривні. Можна так подивитися ближче, як вона виглядає. Ось така ковдра, і тут видно, що воно як з двох частин складається. Так, це розмір у нас 135 на 2, і ціна цієї ковдри 673 гривні, а також є ще ось така, також такого типу ковдра, тільки розмір 155 на 2. Її ціна 812 гривень. З цих ковдр і подушок можна робити такі комплекти, вони абсолютно однакового виду і однакових артикулів. І ще у нас є пухова подушка і пухова ковдра на складі. Покажу вам ближче, як ця подушка виглядає. Ось вона така. Ось така подушка. Так, тут у нас наповнення 85 пух. 85 перо, 15 пух. Так. Ціна її 459 гривень. Розмір у нас 80 на 80. І є ось така ковдра. Пухова. Тут наповнення у нас 90 пуху, 10 пера. Її розмір 150 на 2. Я можу вам показати ближче, як вона виглядає. Вона гарно поєднується з цією подушкою, вони одного виду. Ось така ковдра. Така приємна на дотик. Ось така. Так, розмір, я сказала, 155 на 2. І ціна цієї ковдри 960 гривень. У лоті 4 штуки. Замовляйте дані лоти у наших менеджерів.